так, як було, далі не буде. Зеленського ніхто не вибирав. Гончарук в этом отношении был не прав, это иллюзия. Нас вами привлекут. Заміна лише двох людей цю проблему не вирішить. Чи дійсно Україна знаходиться на межі дефолту? Мої вітання усім, хто разом із нами на Політек Онлайн. Бажаємо всім здоров'я. Сьогодні мій гість, колишній міністр фінансів України Ігор Уманський. Пане Ігоре, я вас вітаю. Вітаю вас. Також до нашої розмови скайпом сьогодні долучиться Андрій Пальчевський. Пане Ігоре, 4 березня Верховна Рада України вас призначила на посаду міністра фінансів, на якій ви пропрацювали 24 дні. І це був ваш третій прихід до Міністерства фінансів. От українська приказка каже, що двічі не можна увійти в одну й ту саму річку. Ви спробували тричі. Чому не вийшло? Важко сказати, чому не вийшло. Ну, наскільки я розумію, різне бачення у підходах було в мене, у керівництва уряду, щодо роботи, щодо відповідальності і щодо того, хто в який спосіб має реалізовувати ту політику, яку він повинен реалізовувати на своїй посаді. Як казав Олег Блохін, будемо розбиратися степ-бай-степ, як то кажуть. Як взагалі от виникла ідея із вашим призначенням? Хто вам пропонував обійняти посаду міністра фінансів? Це була персональна ідея Шмигаля, чи це була ідея Володимира Зеленського? Почали ми обговорення щодо моєї участі в уряді ще до того, як виникла кандидатура Шмигаля. Якщо пам'ятаєте, на той час основною кандидатурою був пан Тігіпка, і саме він запропонував мені цю посаду. Після цього була зустріч у президента, на якій вже був присутній також пан Шмигаль, з яким я саме на цій зустрічі і познайомився. Ви кажете про різні підходи і бачення саме економічної фінансової політики. В чому були відмінності? Важко сказати. До дня, що передував відставці, жодних якихось претензій, жодних питань до моєї роботи мені не висувалося. А які завдання перед вами ставилися? Ну, завдання дуже просте, з одного боку, якщо сформулювати. Україна увійшла ще минулого року в фазу кризи, і бюджет недоотримував щоквартально фактично відповідно доходи. І в четвертому кварталі вже стало зрозуміло, що динаміка і тенденція вона значно погіршується. На це наклалася ситуація з тим, що в світі поширювався коронавірус, і в зв'язку з цим нова хвиля світової економічної кризи. В цих умовах основне завдання було – це наведення ладу в публічних фінансах, в першому черзі, щодо доходів державного бюджету і щодо політики фінансової, в який спосіб виходити з цієї кризи. От спілкуючись із Денисом Шмигалем і спілкуючись із президентом Зеленським, як би ви оцінили рівень розуміння ними економічних процесів? Розумієте, президент і прем'єр і не повинні бути настільки глибоко, наприклад, в питаннях і в проблематиці бюджетного процесу, або енергетики, або охорони здоров'я. Їхнє завдання більш глобальне і більш стратегічне. В цілому розуміння процесів, які відбуваються, і тих ризиків, які є перед країною, я бачив і від одного, і від іншого. А от знаєте, коли от призначають людину на якусь посаду, часто-густо дають їй відповідний карт-бланш. Карт-бланш там у вигляді формування там самостійної кадрової політики, наприклад, щодо заступників, або карт-бланш у вигляді, мовляв, мені потрібно от стільки-то часу, щоб себе показати. Ви якийсь карт-бланш отримували? На яких умовах були домовленості щодо вашого призначення і щодо вашої роботи на посаді міністра фінансів, беручи до уваги ту складну ситуацію, яка наразі складається в Україні? Ну, з самого початку, безумовно, обговорювалося питання формування команди. Тут на етапі пропозицій, на етапі обговорення
жодних запитань не було. Більше того, я з самого початку говорив, що для того, щоб зараз швидко вирішувати ті питання, які є, необхідно залучати людей з досвідом, бо вчитися часу немає зовсім. І мені було обіцяно, що, безумовно, мені дадуть можливість формувати відповідну команду. Кого б ви хотіли бачити в своїй команді? Але до цього моменту у нас і почалися вже проблеми в уряді. Бо заступників я не міг призначити. Коронавірус, криза, негайно необхідно готувати відповідний пакет законодавчих змін тощо. Але заступники мають пройти повну перевірку згідно з усіма бюрократичними процедурами. Окей, пройшли. Одного заступника призначили, він встиг попрацювати аж тиждень. Другого заступника призначили ще через тиждень. І декілька разів на Кабмін кадрове рішення це не виносилося. Друге питання, знову ж таки, кадрове, воно стосувалося так званих центральних органів виконавчої влади, що є у сфері діяльності, в даному випадку Міністерства фінансів. Мова йде про податкову та фінансову служби. Я пропонував звільнити діючих керівників з займаних посад. На що підтримки з боку прем'єр-міністра я не отримав. Ну, вони й досі на своїх посадах. Ну, мова також іде і про Верланова, і про Нефьодова. Я саме про них і кажу. Ну, так. Я так розумію, можливо, у вас були ще певні кадрові рішення, які ви б хотіли здійснити або запропонувати в контексті звільнення тих чи інших осіб і призначення на ці відповідні посади інших? Жодних пропозицій щодо призначень когось я більше не надавав. Які були плани, ну, це вже на сьогоднішній день, я думаю, значення немає. Єдине, я запропонував з діючих заступників, діючих, повторюся, які були призначені ще два уряди перед тим, одного з них призначити відповідно в фіскальній, в податковій і в митній службі виконуючим обов'язків до часу, коли буде призначений відповідний керівник. Керівник має бути призначений згідно діючими процедурами за конкурсом. А це, відповідно, досить значний проміжок часу. Тому, в тому числі, в пакеті змін до законодавства, я пропонував, точніше, на період кризи в цей час відмінити конкурси на проведення, на обіймання відповідних посад. На жаль, ці пропозиції не були підтримані також. Тобто прем'єр Шмигаль почав ставити такі своєрідні палиці в колеса вашої роботи в момент, коли ви хотіли сформувати свою команду і призначити заступників. От ви, я думаю, що аналізували цю вже ситуацію. От чому пробігла оця чорна кішка між вами? Важко сказати, повторюся, можна лише припускати щось, бо повторюся, навіть коли мені була озвучена пропозиція щодо відставки, на пряме запитання, які причини претензії, крім того, що ми не співпрацювали, ми маємо різні підходи в роботі саме, не в навіть професійних якихось питаннях. Жодних причин я не почув. По кадрових питаннях, в тому числі в пресі, почалися деякі інсинуації, почали називати прізвища людей, яких я нібито пропонував замість Верланова, Нефьодова і навіть заступників. Ну, найцікавіше в цій ситуації, я зараз бомбізував, тільки згадаю прізвище, бо я знаю, що ця людина дійсно працювала свій час, очолювала офіс великих платників податків. Але я з жодною з цих осіб не знайомий навіть. І як ви їх можете пропонувати, звісно, якщо ви їх не знаєте? Ну, розумієте, так? Да? Логічно. Тобто почали робити з мене а-ля Бабу-Ягу, вигадувати якісь прізвища, по яких
самі ж ті, хто вигадував цю інформацію і давали купу компромату. Але, повторюся, я точно не подавав жодних пропозицій по призначенню на посади ні в податкову, ні в митну службу. А уж тим більше тих осіб, про які йшлося в деяких сюжетах ваших колег. Тобто це брехня. І більше того, я бачив сьогодні, чи вчора, здається, вийшло інтерв'ю чи заява пана Бамбізова, який запросив людей, які надавали цю інформацію до суду, якщо буде у них таке бажання. Я також готовий іти з ними до суду. І якщо у них є хоч один доказ по цих питаннях, окей, я тоді відповім за брехню. Пане Ігоре, тобто... Ніби брехню. Хоча тобто... це є правда. Я не пропонував жодних цих осіб і будь-кого на посади замість Верланова і замість Нефьодова. Тільки виконуючих обов'язків з діючих заступників. Ну, це достатньо важливо. Тобто, в той момент, коли ви поставили питання Руба, мовляв, треба звільнити Верланова, треба звільнити Нефьодова, ви відповідні листи, наскільки я знаю, ви надіслали прем'єр-міністру Денису Шмигалю. Якою була реакція? От як він відреагував? Він відреагував, я не знаю, там телефонним дзвінком. Ви мали особисту зустріч із прем'єром. Що він вам сказав? Чому він сказав, ні, не треба їх звільняти? Розумієте, питання навіть не в тому, що він казав, що ні, не потрібно звільняти. Перша реакція була, ну, давай почекаємо завершення першого кварталу. Бо якщо зараз їх звільнити, вони можуть створити умови певного саботажу діяльності і завалиться взагалі виконання першого кварталу. І ми виліземо за межу 15% недопоступлень в бюджет, і тоді вимушені будемо подавати секвестр. Це прозвучало десь ще десь за тиждень після призначення. Ну окей, на той момент я з цим аргументом погодився, але ми вже почали готувати зміни, в тому числі до бюджету, і через декілька днів, коли я спитав знову ж таки про питання винесення на уряд моєї пропозиції, знову прозвучала ідея, що чекаємо до кінця кварталу, щоб не наразитися на необхідність внесення секвестру. Ну, в ситуації, коли я вже готував секвестр, в будь-якому випадку це вже був не аргумент, а кожен день втрат і кожен день перебування на цих посадах цих людей, питання не в них особисто, а в цілій системі, яка їм підпорядкована. Тобто заміна лише двох людей цю проблему не вирішить. Там необхідно було... питання не в персоналях? Питання в персоналях і питання в тому, що ця система і ті люди, які стоять за тими оборудками, які є бенефіціарами, вони б чітко почули сигнал, що вже так, як було, далі не буде. Буде ситуація змінюватись. За цим, безумовно, я планував наступні кадрові зміни в цих структурах. Безумовно. Такі плани були, і це було також очевидно. Після цього звучала ідея, що окей, добре, я не заперечую, але треба погодити з президентом. З президентом це питання погоджували, він підтримував ідею звільнення. Ну, після цього я вже не знав, які ще можуть потрібні аргументи, щоб прийняти рішення про звільнення. Але щодня наполягав на цьому рішенні. Бо питання обговорювалося багато на різних нарадах, по завершенні яких я запитував знову, коли? Коли? Ну, в кінцевому випадку питання кадрове таке було прийнято. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, от... Але звільнили мене. Але я звільнили вас, я розумію. А скажіть, будь ласка, от ви особисто комунікували там з Нефьодовим, Верлановим? У вас були зустрічі з ними? Ви якось вже з ними спілкувалися, напевно? Безумовно. І з Нефьодовим, і з Верлановим я спілкувався, але це також правда, я жодному з них не говорив і не казав про те, що я буду робити подання на їхнє звільнення. Згідно з законом про державну службу,
Міністр має право протягом 3 місяців автоматично звільнити як своїх заступників, так і керівників ЦОВів, які в його сфері, в сфері міністерства, яким він опікується. Що я зробив? Це було моє право згідно з законом. Я цим правом скористався, але уряд це рішення не затвердив, бо приймає рішення уряд. Міністр лише вносить пропозицію. У вас є розуміння, а чому так тримаються як за Верланова, так і за Нефьодова? Тому що його, їх, цих осіб, дуже багато критикують, в тому числі ну, багато економічних експертів, які, зокрема, є гостями і нашої студії. Я думаю, питання риторичне. Зрозуміло. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що за Верланова щомісяця крадуть 5 мільярдів тільки з ПДВ. Як ви оцінюєте загалом оцей обсяг корупційності як на податковій, так і на митниці? Є речі, які можна оцінити, є речі, які оцінити неможливо з огляду на великий прошарок операції і велику частку тіньового і сірого ринку. Взагалі в економіці. По прямих речах, які можна оцінити, це втрати ПДВ, це втрати по прибутку і втрати по іншим, скажімо так, основним податкам, це близько 10 мільярдів гривень на місяць. Кожен місяць ця сума різна, безумовно. Але в цілому по кварталу це 30 мільярдів. Пане Ігоре, я запитаю дещо так спрощено. А де ці суми накопичуються? Де вони знаходяться? Де вони осідають? В кожній з цих схем приймають участь конкретні юридичні особи, які є ініціаторами цих оборудок, які є бенефіціарами. Тобто в кожній схемі є як мінімум дві юридичні особи, які є кінцевими отримувачами вигоди з цих оборудок. І безпосередньо ті, хто займається організацією проведення цих оборудок. Тобто працівники відповідних фіскальних та правоохоронних органів. Але ж мова йде про та правоохоронних органів. І правоохоронних органів. Тобто звертатися до правоохоронних органів сенсу немає ніякого. Особисто було вам, наприклад. Для того, щоб звертатися до правоохоронних органів, мій план був дуже простий. Міністерство фінансів є не тільки підпорядкування або в сфері фіскальна, митна та податкова служба. Також залишилася фіскальна служба, яка по суті, те, що там лишилося, це податкова міліція. Саме через податкову міліцію я й планував почати розслідування цих справ. Тобто, таке тобто має бути, план. Окрім того, що у вас є інформація, ви бачите, з якої юридичної компанії почалося, через які скрутки воно пройшло, через які прокладки воно проганялося, з кодами ЄДРПО, сумами, датами. Але ця інформація, для того, щоб вона стала підставою вже для певних рішень суду тощо, правоохоронні органи мають провести відповідні слідчі дії і в відповідний спосіб зафіксувати це. На жаль, на цей часу в мене не було, але я звернувся, зібрав цю всю інформацію, яку мені надавали співробітники, підкреслюю, податкової і митної служби, неофіційно передавали. Офіційно, конфіденційно? Так, безумовно. Так. І передав їх в правоохоронні органи. Генеральну прокуратуру та Службу безпеки України. У вас не було жодних застережень щодо достовірності тої конфіденційної інформації, яку ви отримували? Безумовно, були. Але наявність цієї інформації і перевірка їх на достовірність і є роботою правоохоронних органів.
Пане Ігоре, до нашої розмови долучається Андрій Пальчевський. Андрій Іванович, в нашій студії колишній міністр фінансів Ігор Уманський. Я знаю, що у вас є питання до нього, будь ласка. Да, да. Ігор, добрий день, я рад, що ви живий, здоровий, і вам не приходиться соприкасатися з усією заразною, так сказати, частью нашего общества. Если можно, один вопрос. Скажите, что такого вы докладывали наверх, из-за чего, собственно, вам пришлось уйти? Вот такой вот у меня вопрос. Я вас приветствую. Дай Бог здоровья вам, вашей семье. К сожалению, спасибо. Соприкасаться приходится с людьми разными и за разными во всех, в разных смыслах. Что такого докладывал? Да на самом деле докладывал правду. Показывал просто, что у нас происходит в наших органах, которые отвечают за доходы, каким образом, сюда пропадает картинка, каким образом у нас работают разные теневые схемы. Я правильно понимаю, что одна из причин это, что руководителю государства, не знаю, первому ли лицу или еще кому-то, стало известно о том, что существуют компании и люди, которые за ними стоят, которые зарабатывают до 40% на рынке внутреннего займа. Это мы обсуждали еще полгода назад с президентом, и эта информация также мной предоставлялось, безусловно. Еще на тот момент я не был министром финансов. И, безусловно, о том, как эти схемы с ОВГЗ, я так понимаю, вы на них намекаете. И... Ну да, я не намекаю, я говорю. И эта информация тоже обсуждалась и докладывалась. И реакция, если говорить о президенте и по схемам с налоговыми, таможенными структурами и с долговыми инструментами была крайне негативная, и задача ставилась как раз с этим всем разобраться. Почистить. Можно сейчас говорить, Игорь, о том, что таможня, скажем, работает хуже, то есть больше оставляет себе на коррумпированные схемы, чем это было во времена Петра Порошенко. Вы в политике уже, точнее, вы знаете, вас больше представляют как специалиста, чем политика. Я скажу, вы в экономике уже как минимум 20 лет, да, по моим данным. Вот скажите мне, таможня нефедовская больше ворует, если можно так сказать, я не хотел бы этого сказать, нас с вами привлекут. Скажем так, меньше дает в казну, чем предшественники при президенте Порошенко или Януковиче, или больше? Вот этот вопрос, который волнует всех. Но у нас многие забыли, что тот же Нефедов был назначен еще во времена Порошенко, когда тот был президентом, и при премьере Гройсмане, на самом деле. Прошли они оба через премьерство Гончарука и правительство Шмыгаля для Иверланова и Нефедова, это уже третье правительство. Поэтому вопрос... Вопрос в чем, что да, на самом деле при руководстве нынешних глав таможни и налоговой схематоз и там, а на самом деле эти две структуры это сообщающиеся сосуды. Их рассматривать отдельно тоже не стоит. Очень многие вещи, очень многие схемы, в том числе преступные группы, одни, которые работают, скажем, по таможенным, а другие по налоговым, они сотрудничают между собой и, соответственно, сотрудничают между собой и налоговая и таможня. Да, но эти схемы это очень горько слышать, потому что когда Зеленский только собирался быть президентом, мы все рассчитывали на то, что придут люди, подобные вам, которые аккуратно доложат наверх. Все понимают, что Зеленский не экономист, особенно это хорошо, как вы помните, это шутка. Понимал бывший премьер-министр, да, который, я имею в виду Алексей Киндер-сюрприз Гончарук, который охарактеризовал не очень лестно представление президента об экономике. Но все-таки мы думали, что после того, как вы доложите или кто-то доложит о том, что схематоз сохранился, будут приняты какие-то решения. Пока все
это выглядит так, как будто люди Порошенко как были, так и есть у власти. Вот что бросается в глаза. Разве не так? Гончарук в этом отношении был неправ. Это иллюзия, что Зеленский мало понимает в экономике. Для президента, поверьте, он понимает значительно больше, чем это даже необходимо президенту. И повторюсь, я не шучу, я серьезно говорю об этом, потому что президент отвечает за весь спектр вопросов. И вопросы экономические, когда с ним обсуждались, он их ловил, по сути, значительно быстрее, чем многие участники совещаний, которые присутствовали там. Отвечая на ваш вопрос, я вам говорю, до последнего мы, когда встречались, обсуждали все эти вещи, от него четко и прямо звучало. Расчистить, разобраться и сделать правильно. Другой вопрос, что, наверное, я повел себя неправильно. И не очень аккуратно это докладывал. Я ставил это все в жесткой форме, о том, что это нужно делать немедленно, вчера. Тобто, пане Ігоре, ви вважаєте, що ту подачу в контексті тої інформації, яку ви повідомляли, була неправильна? Тобто, треба було подавати під іншим соусом? Ну, можливо, більш гнучко, можливо, ще якось. Але в тих умовах, які зараз знаходиться Україна, в умовах, коли у нас недонадходження вже хронічні до державного бюджету, коли у нас немає ресурсу, у нас немає інфраструктури для боротьби з тим же коронавірусом, з тими економічними викликами. Моє переконання було, що втрата часу – це втрата грошей. І кожен день втрати цього часу – це сотні мільйонів гривень надходжень до бюджету. Андрій Івановичу? Да, я хочу вернутися к темі удачного или неудачного понимание экономической ситуации первыми лицами. У меня нет впечатления, как у вас, о том, что кто-то наверху что-то хорошо понимает. Абсолютно очевидно, что страна находится, экономика страны в плачевном состоянии. И вот я слышал, недавно выступала, недели три назад, Юлия Ковалев, которая пообещала 5% годового прироста в этом году. Это особенно смотрится нелепо на уровне 5-триллионного падения мировой экономики. У меня к вам будет такой вопрос. Скажите, продавать землю для того, чтобы получить кредит МВФ, с вашей точки зрения, было необходимо? Или эти деньги можно было найти внутренним образом? Или просто хорошо проведя переговоры без такого серьезного имиджевого удара, я имею в виду по Зеленскому, вы понимаете, что это будет ему стоить минимум половины рейтинга, если не больше, и ночной продажи земли. Вот как вы к этому относитесь, как экономист, финансист точнее? Ответ же на самом деле простой, и вопрос у вас риторический. В кризисе и в ситуации, когда все рынки падают, все, повторюсь, не только украинские, каждая страна замыкается в свои ракушки, более неудачного времени для продажи любых активов найти невозможно. Это время, когда те, у кого есть деньги, покупают активы, потому что это дно по ценам. Поэтому, безусловно, продавать, если кто-то хочет, можно, но только нужно отдавать себе отчет, что ты продаешь в минимальном ценовом диапазоне. То есть ты продаешь значительно дешевле, чем это бы стоило в других условиях. Раз. И речь не только о земле. Например, по приватизации в своем прогнозе я ставил поступление на этот год плюс-минус ноль. И Игорь, я вам, как вы были преподавателем в университете, я вам задам вопрос, как мне кажется, академического уровня. Как так случилось, что в стране под названием Украина, парламентско-президентской республики, всеми вопросами экономики в конце концов заведует президент страны, хотя мы прекрасно понимаем,
что такого рода полномочий у него вообще не должно быть. В отличие, допустим, от американского президента, где президент является на самом деле премьер-министром. И правильно было бы называть его руководителем исполнительной власти. Я имею в виду Трампа и будущих президентов США. Как вы считаете, не пора нам от формулы «президент и жнец, и на дуде и грец» переходить к другой конституционной форме? Потому что получается, что избрали человека, да, значит, якобы в условиях парламентской республики. Вроде как премьер-министр занимается экономикой. Вроде как парламент за ней следит. А все серьезные решения принимает банковая. Есть такой перекос у нас? Ну, смотрите, в моем убеждении конфликт институциональный и конституционный, он у нас заложен уже много лет. И начиная еще с времен Кучмы и всех следующих президентов, всегда стоял вопрос, да, кто отвечает в том числе за экономику. Это все-таки президент или премьер? По моему убеждению, одна из этих должностей у нас в стране лишняя. Абсолютно. Я об этом. Мне так приятно, что вы это сказали. Давайте теперь разберемся, какая из должностей, кто лишний на этом празднике экономической жизни. Есть разное мнение. Некоторые считают, что парламентская президентская республика к нам ближе. Я считаю наоборот. Я считаю, что лишняя должность премьер-министра в этой стране. И американская модель, мне кажется, более близка украинцам по духу. Украинцы всегда выбирали гетьмана. Выбрали, дали булаву. И в отличие, например, от России, где был царь, украинцы никогда к гетьману не относились как к царю. Они все понимали, что он временно выбранный ими человек, который получил полномочия. Они его как назначили, так булаву и забрали. И эти примеры в истории Украины были и столетия назад, и 6 лет назад. Мы тоже прекрасно помним, что булаву народ взял и забрал, если он так решил. Поэтому я считаю, что у нас лишняя должность премьер-министра. Пане Ігорю, наскільки я знаю, у Андрія Івановича інша думка, і він зараз її озвучить. У меня абсолютно другая точка зрения. Я прекрасно понимаю, что мы унаследовали права первого секретаря ЦК Компартии Украины, который стоит над схваткой, и прелесть быть президентом Украины. Американцы в любой газете, от Guardian до сайта CNN, пишут «Best job in the world», «Любая лучшая работа в мире», «Президент Украины». Потому что официально президент не отвечает за действия правительства. Как бы, будь то Шпигель или до него, значит, Алексей Киндер-сюрприз, или до него еще там десяток этих людей, они просто такая маленькая прокладочка, которую потом как промокашка выбрасывает. Но мы с вами, и вы это подтверждаете, прекрасно видим, что решения принимаются, эпохальные решения принимаются конкретно президентом страны. Я вам могу сказать, как гражданин, Зеленского никто не выбирал, доверяя ему экономику. Его выбирали как моральный стержень. Значит, и как вы правильно сказали насчет булавы, он берет булаву и так далее, и этой булавой треснет, каждый из них бьет нас по башке. И так происходит уже, это шестой у нас президент, да, скажем так, он принципиально ничем не отличается. Разочарование сейчас прошло в турборежиме. И когда вы сказали о единственном случае исхода президента, я имею в виду Януковича, это было связано исключительно с особой личной трусостью Януковича. Окажись на его месте более, скажем так, мужчина крепкий, в прямом смысле этого слова, спокойно бы пережили бы вот предмайдановскую эпоху, никакого бы восстания не было. Просто Янукович, понимаете, он был, ну, давайте так говорить, мы с вами мужчины, понимаете, есть мужчины средние, есть смелые, да. Янукович оказался робким. Он, как пингвин у Горького, тело жирное в утесах, быстро почему-то решил спрятать в Сочи или где он там отсиживается. Любой другой бы распустил правительство, убрал бы Азарова на тот момент, извинился бы перед студентами, и все бы было нормально. Этот убежал сам. Фактически, скажем так, у меня такой вопрос. До какой состояния нищеты
руководство страны может довести Украину, чтобы украинцы решили его сместить? Сколько нам, во сколько раз беднее мы должны еще стать, чтобы люди подумали о том, что страна идет не туда? У меня такой вопрос. Ну, вопрос скорее философский, чем экономический, он больше политический. Мне кажется, что ответ на него, ну, наверное, будет следующим. Я считаю, что вопрос не в том, что там Зеленский или там Янукович или Ющенко перед этим там доводит страну до нищеты. Вопрос и проблема, опять же, не в фамилиях, проблема в самой модели. Конституционной модели власти у нас в стране. И мы как раз об этом с вами в том числе сейчас говорим. Да. И чем быстрее эта конституционная модель поменяется, и чем быстрее будет у нас адекватное распределение ответственности и полномочий, вот у нас тут главная проблема, да, ответственность в одном месте, а полномочия в другом, тем быстрее мы можем говорить о каких-то действительно кардинальных изменениях. Потому что, ну, окей, даже за президентство Зеленского мы понимаем, что Шмыгаль — это не последний премьер-министр. Ну, конечно, мы понимаем, точно так, как мы понимаем, что Андрей Борисович Ермак – это не последний руководитель офиса. А точно так, как мы понимаем, что смена трех министров на сегодняшний момент здравоохранения в эпоху пандемии – это, вы понимаете, реакция, ну, я бы сказал, на собственное бессилие решить ту или иную проблему. Давайте называть вещи своим образом. Вы знаете, что я исповедую и проповедую вообще отмену института президентства в Украине, создание двухпалатного парламента и передачу полномочий Банковой, которая превращает при любом президенте Украину в султанат, а президента в султана. Вот. Так вот, я за то, чтобы Зеленский стал последним президентом. Я считаю, что Владимир Александрович Зеленский никогда не станет великим президентом, но это уже очевидно. Он может остаться великим человеком и вовремя уйти. Вот ответьте мне, Игорь, вы с ним работали, я его видел, да, до и после полуночи. Скажите мне, найдет в себе этот человек силы, чтобы сказать: вы знаете, я не смог, я отдаю, я ухожу, пусть придет тот, кто сильнее меня, желательно подготовить конституционную реформу. Готов ли Зеленский к этому? Либо он будет в парадигме арьегардного боя защитного еще 4 года нам рассказывать о том, что покращение уже сегодня, значит, олигархи в тюрьмах, життя стало набагато краще, ну и референдумы проводятся. Кстати, интересно, я могу сказать из собственного опыта, вы сейчас улыбнетесь, наверное, я разговаривал с одним из руководителей офиса, и он мне на полном серьезе говорит: а что мы не сделали из того, что мы обещали? Понимаете? Я ему говорю: ничего. Ничего не сделали из того, что обещали. Так вот, уйдет ли Зеленский? Вот что вы мне скажете? Это не философский вопрос, это реальный вопрос. Андрей Иванович, это вот завершальное питание от вас. Да, это последнее. Уйдет даже если Зеленский, модель-то не меняется. Но вместо Зеленского, повторюсь, будет Иванов, Петров, Сидоров. При всех 6 президентах существовала эта проблема. И пока мы не поменяем конституционную модель, замена или уход Зеленского, он кардинально не решит эту проблему. Готов ли будет Зеленский как человек на этот шаг? Я думаю, что если он увидит, почувствует, что проблема в нем, именно в нем, я думаю, что он внутренне достаточно сильный, чтобы выйти и принять такое решение и уйти сам. Мне так кажется. Но пока я не вижу такой готовности и уверенности, пока я вижу там настрой двигаться вперед и что-то делать. Ну, вы знаете, двигаться вперед и что-то делать — это благими намерениями дорога в ад выслана, это понятно. Скажите мне, вот вы работали с этими людьми, считаете ли вы, Игорь, что это бояре плохие, а царь хороший, либо всю команду придется поменять, иначе Украину ждут тяжелые времена? Вот если бы представить себе, что вы демиург, так сказать, вы там Всевышней волей могли бы поменять систему,
Вы бы провели конституционную реформу сейчас? Вот я просто вас спрашиваю, как человека, обремененного высшим образованием, там, профессора университета и все остальное. Вот скажите мне, вы бы ее провели? Конкретно вы? Я? Да. Я бы провел. И я бы провел. Вот я вам очень благодарен. Если мы расходимся тяжело, с моделью, но это уже решать было бы тогда, в том числе, людям. Какая модель более приемлема? Андрій Івановичу. Совершенно верно, да. Андрій Івановичу, дякую, що ви долучилися до нашої розмови скайпом. З нами на зв'язку був Андрій Пальчевський. Дякую. Да, спасибо, берегите себя, дорогі друзі, все, і всіх остальних не болейте. Пока, па. До свидания. До свидания. До свидания. Пане Ігоре, ви можете розповісти про найбільш кричущу корупційну схему в Україні, яка відома? Тому що ми дуже багато говоримо про боротьбу з корупцією, так, знаєте, загалом. Але давайте поговоримо конкретно. От корупційні схеми, от які вони є у нас в державі? Ой, схем є багато. І вони є в різних сферах. Те, що ми до цього говорили, про схеми ухилення від оподаткування з одного боку, але більшість цих схем, вона пов'язана з цілою низкою додаткових, скажімо, схем, бо сама по собі схема не існує. Також, коли йде ухилення від оподаткування, паралельно з цим відбувається і певна річ з відмиванням брудних грошей, з виведенням їх і отримання нелегальних доходів, прибутків тощо. Тобто є схеми, які пов'язані з цим. Є схеми банально завищення вартості робіт, товарів при закупівлях за державні кошти, але бюджетні видатки в даному випадку не настільки вже й цікаві, всі кажуть там про державний бюджет, а в ньому видатків капітальних, які мають капітальний характер, тобто цих закупівель, не так і багато. Більше цих схем іде саме через державний сектор, через державні підприємства. Такі, наприклад? Наприклад, такі як там «Укрзалізниця», НАК «Нафтогаз», через такі підприємства, там «Центренерго» і так далі, і так далі. Ну, якщо говорити про суму цієї наживи, які там цифри фігурують? В кожному випадку різні цифри, але якщо брати в цілому, ну, щоб ви розуміли, наприклад, я здивувався, коли побачив участь в схемах по НДС, наприклад, по ПДВ, певні державні підприємства. Ну, для мене це взагалі було незрозуміло, ну як. Коли приватник це робить, є приватний бенефіціар, я можу зрозуміти. Приватні – це які? Конкретизуйте, будь ласка. Приватні – це, ну, це приватні, це там, де власником є якісь фізичні особи, кінцевими власниками. Ну, власниками. Це тут такий конкретний приклад, що ви назвали. Що за підприємство, власник? Я не думаю, що я можу це робити, тим більше без доведених слідством і судом рішень. Ага. Ви розумієте, що я отримую тоді просто звинувачення в накладі. Я прекрасно вас розумію. Коли будуть рішення суду, тоді вже можна ці приклади проводити саме з назвами юридичних компаній. Але, повторюся, коли в цих схемах задіяні державні підприємства, в схемах мінімізації і ухилення від оподаткування, де бенефіціаром, власником є держава, ну, для мене взагалі не зрозуміло. Ну, не зрозуміло, бо не замикається коло. Бенефіціар, власник завжди, та? Кінцевий. Власник – держава, і державне підприємство приймає участь у схемі, ну, не складається. Тобто це вже такий край цинізму. Я сподіваюся, що правоохоронні органи почнуть розслідування саме з цих прикладів. Ну, хотілося, щоб правоохоронні органи наші були незалежними і не були вони ні в темі, ні в долі. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, в чому полягає першопричина корупції в Україні? Хтось каже, що бідність, хтось каже, що це суто ментальна проблема. Послухайте, корупція є скрізь. Немає жодної країни, де немає корупції.
Питання корупції в Україні, воно з одного боку, ну, настільки роздуто і настільки політизовано навіть, електризовано. Корупція є в Сполучених Штатах і в Британії, вона є скрізь. І в тому числі і на всіх тих напрямках, які є в Україні. Чи співмірні рівні цієї корупції? От, отут питання. Найбільша проблема, скажімо, в Україні, це проблема дуже проста. Пам'ятаєте? Преступлення і наказання. У нас немає панішмент, немає покарання. От цього моменту немає. Безкарність на сьогоднішній день і є основною причиною. Казніть не помілувати. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто був найкращим президентом України? Важко сказати. У кожного були свої плюси, свої мінуси. Зеленський ще рік не пробув президентом, тому оцінювати взагалі його не варто. Ще рано. З тих, хто був, ну, як не дивно, як не парадоксально, але на мій погляд, це був Кучма. Леонід Кучма. Чому? Чому? Ви його вважаєте найкращим президентом, тому що? Тому що насправді він був найбільш системною людиною з усіх президентів, які були в Україні. І як наслідок, як системна людина, він розбудовував і державні органи, державні інституції в відповідний спосіб. І державні системи, державні інституції за часів Кучми і зараз – це різні речі. Інше питання, знаєте, це як корабель. І на кораблі, якщо він функціонує, якщо він нормально працює, питання не до механіка і не до інженера, куди пливе цей корабель, і він пройде через шторм, або він в тихих водах наткнеться, як Титанік, на айсберг. Це питання в тому, хто керує цими. Хто капітан? Системами. Хто капітан? Хто капітан? Хто куди ці системи веде? Зараз, на жаль, за часів останніх двох президентів, після Кучми, ми отримали Україну, в якій ці всі системи державного управління, державні інституції, вони розвалені. Дебільшого. Навіть ситуація з пандемією це яскраво показала. Приведу приклад, що я маю на увазі. У нас була ліквідована санітарна служба в Україні. Ну, уявляєте собі, от ми зараз в умовах пандемії, а відповідно служба у нас була ліквідована і розформована. Отакі у нас були реформатори. Називаючи Леоніда Кучму найкращим президентом України, я так розумію, що для вас особисто був визначальним саме його перший президентський термін. Напевно, навіть другий. Другий? Другий. А чому саме другий? Чому саме другий? Бо Кучма в першому скликанні, чи першій своїй індульгенції, і це різні Кучми, другий, це різні Кучми. І більшість якраз основних інституційних змін відбулася в період з 2000 по 2002 рік. Саме в цей період. Тобто перша частина президентства Кучми. Да, на той момент прем'єр-міністром і команда, яка ці основні інституційні зміни в Україні провела, був Віктор Ющенко, як прем'єр-міністр, але за президента Леоніда Кучми. Віктор Ющенко, ви можете назвати найкращим прем'єр-міністром України? Я б назвав уряд Віктора Ющенка в цілому найбільш ефективним за весь час існування. Я розумію, що вам дещо, можливо, буде складно дати відповідь на це питання, але от хто для вас особисто є таким зразковим міністром фінансів України? З тих, хто були, ви маєте на увазі? Ну, напевно, я думаю, більшість погодиться, це Ігор Мітюков. Ігор Мітюков. Пане Ігоре,
Ми нашу з вами розмову анонсували нашим глядачам, і, зокрема, дуже багато питань до вас є. Від них декілька з цих питань я озвучу. Будь ласка, нехай це буде, знаєте, у такому форматі бліцу. Чи дійсно Україна знаходиться на межі дефолту? Ні. Є серйозні виклики, є серйозні проблеми з можливістю обслуговування борги. Але дефолт – це ситуація, за якою за неадекватної поведінки позичальника, в даному випадку, України. Дефолту допускати і пропускати не можна. Ставити питання про реструктуризацію боргу державного, як зовнішнього, так і внутрішнього, точно на часі. Ще питання. Я цитую ці питання так, як писали нам наші глядачі, нічого не змінюючи мовою оригіналу. Чи є зовнішнє управління Україною? Якщо так, то як з нього вийти? Мені здається, що за останні роки зовнішнє управління якраз і було основним чинником, який впливав на ті процеси і на розвал інституцій, про які ми говорили перед тим. Як з нього вийти? Ну, питання дуже просте. Тобою управляють лише в тому випадку, коли ти дозволяєш це робити. Ще питання. А можемо ли ми просуществувати без транші Міжнародного валютного фонду? Безумовно, співпраця з МВФ, вона зараз і транш МВФ, особливо зараз, він Україні край потрібен. І вихід з кризи, в тому числі фінансової, за підтримки МВФ, він був би більш легким. Але це не означає, що МВФ – це у нас єдиний вихід і єдина можливість вижити. Навіть якщо не буде програми з МВФ, сьогодні у нас четвер, завтра в будь-якому випадку буде п'ятниця, а після весни в будь-якому випадку настане літо. Тому варіант Б і С, в тому числі мною під час перебування на посаді міністра, він прораховувався і розглядався. Якщо ми з МВФ, якщо ми без МВФ і так далі. Ще питання. Різні так. Моделі, різні наслідки були б і різна швидкість виходу з кризи була б. Ще одне питання. Хотілося б услышати мнение Ігоря Уманського касательно реструктуризації долга Міжнародного валютного фонду. Це можливо? У нас міф про те, що Україна забагато винна Міжнародному валютному фонду. Це не так. Насправді, державний борг перед МВФ, державний борг – це те, що рахується як зобов'язання Міністерства фінансів, на рівні приблизно 2,4 мільярда доларів. Плюс трошки менше 8 мільярдів з урахуванням того боргу, який є у Національного банку. А загальний борг держави, гарантований внутрішній і зовнішній, це приблизно 83 мільярди. Тобто МВФ тут лише 83 мільярди. Доларів. МВФ тут лише 10% від всіх боргів. І питання на завершення. Ринок ОВГЗ. Які суми були привлечені во время предшественницы Оксани Маркаровой? І яка нині сума обов'язаності України перед держателями ОВГЗ? Який був середній процент по даним облігаціям? Смотрите, по ОВГЗ были разные инструменты. Были трехмесячные, были даже месячные займы, были полугодичные займы. Соответственно, если это полугодичные займы или трехмесячный займ, большинство из них уже погасились. То есть этот размер долга, он постоянно изменяется. На сегодняшний день из 83 миллиардов чуть больше половины – это внутренний долг. Весь внутренний долг – это у нас как раз ОВГЗ. Гривневые и валютное, что самое интересное.
Пане Ігоре, даруйте, це було передостаннє питання, тому що я згадав, що сьогодні в особисті повідомлення людина, знаючи, що ми з вами будемо спілкуватися, адресувала своє питання, воно є достатньо важливим і актуальним, враховуючи карантин і епідемію COVID-19. Хотілося почути від Ігоря Уманського концепцію або комплекс заходів для виходу з карантину з точки зору економіки. Що треба зробити? Давайте почнемо з того, що ми ще не дійшли піку ні карантину, ні піку захворювань. Ні ми, як Україна, ні навіть Європа. І це не мої навіть висновки, це висновки європейських експертів. І сьогодні я от в новинах прочитав про це, що за їхніми оцінками європейських інституцій, що Європа ще не досягла піку. В Україні, принаймні офіційна статистика, значно нижче поки що, ніж вона є в Європі. І пік карантину, пік цієї проблеми, він у нас ще попереду. І розмови про те, що за два тижні все завершиться і буде чудово, ну, це не відповідає дійсності. Необхідно налаштовуватись на те, що розбудова економіки, економічних відносин в цей період має бути як в період дійсно чрезвичайного стану. І, безумовно, політика уряду, який є регулятором і Верховної Ради через законодавчі зміни, повинна враховувати цю специфіку. Тут, ну, якщо говорити, це буде політика, я це називаю 40 кроків. Немає унікальної якоїсь пігулки, одного рецепту. Для малого середнього бізнесу одна має бути один підхід, але знову ж таки все залежить від сфер. Якщо це сфера послуг, яких же послуг, тобто це має бути досить швидка, але зрозуміла політика і підходи до того, щоб в цей час, коли ми всі вимушені жити в умовах карантину і обмежень, люди не втратили роботу, не втратили доходи, а економіка, як наслідок, і бізнес взагалі не втратили все, що є. Тому що інакше ми просто перейдемо в феодальний спосіб життя і в... Чого би не хотілося. Да, натуральне хазяйство, бартерний обмін і таке інше. Чого б точно не хотілося. Тому, безумовно, на цей період має бути змінена система відносин як в самому бізнесі, так і в трикутнику влада, бізнес, суспільство, люди, громадяни. Пане Ігоре, я дуже дякую вам за цю розмову. Ігор Уманський, колишній міністр фінансів України, був гостем студії «Політека онлайн». Дякую всім нашим глядачам за увагу. Бажаю всім здоров'я і, будь ласка, бережіть себе. До побачення.